Жителі Шепетівки у п'ятницю вийшли на народне віче, бо у місті так і не розпочався опалювальний сезон. У мене батько захолодає, сидить сам вдома, от пішла купила валянки. 14 градусів в квартирі. Подати тепло місцева постачальна компанія «Шепетівкаенергоінвест» мала 23 жовтня, але блакитного палива НАК «Нафтогаз» їй не виділяє через борг у 57 мільйонів гривень. Платити «Шепетівкаенергоінвест» немає чим, тож вимагає у міської і обласної влади компенсувати їй різницю у тарифах і відшкодувати гроші за субсидії. Там більше 10 мільйонів гривень. Як тільки ці гроші впадуть на нас, вони автоматично списуються на НАК «Нафтогаз», і ми запускаємося той же день, тому що НАК «Нафтогаз» підтверджує в телефонному режимі в електронному вигляді ліміти на Шепетівку газ. В інакшому випадку єдиний вихід – це силовий спосіб зірвати пломби. Міський бюджет не має перед «Шепетівкаенергоінвест» жодних боргів і зобов'язань, заявляють у мерії. Різницю у тарифах і субсидіях компанії має повертати держава. Міська рада зробила все, вона розрахувалася за всі борги ще в травні місяці 2017 року. Більше того, вона йому затвердила новий тариф. Міська рада запропонувала зробити предоплату порядки 700 тисяч гривень за ті послуги, які би мали би надати для опалення шкіл-садочків. Домовитися між собою влада Шепетівки і місцевий постачальник не змогли, втрутилася облдержадміністрація. Після перевірок обласні чиновники дійшли висновку, що підстав не починати опалювальний сезон товариство «Шепетівкаенергоінвест» не мало. Комісія приходить спільного висновку, що причиною зриву опалювального сезону є неналежне, безвідповідальне невиконання взятих зобов'язань концесіонером, а саме товариством «Шепетівкаенергоінвест». Чиста афера. Люди платять, гроші за газ не перераховуються, розтягаються по карманах. Людям сьогодні ваші розборки, значить, по боку. Дайте людям тепло, а не можете – відійдіть. В облдержадміністрації вирішили, що до 6 листопада «Шепетівкаенергоінвест» має подати тепло місту. Якщо цього не зробить, міська рада розірве з нею договір концесії і передасть мережі на баланс комунального водопостачального підприємства. Вікторія Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.